Білосорусе, Подкарпаття. Нинішній наш герой – сирусинський поет, товмач, соспольний діятель Іван Дмитрович Сидар. Кроме цього, он ще заслужений учитель України, у минулому директор школи, методист Ужгородського, Вариського і Закарпатського обласного управління освіти. Так, гівно майже фурт бувать, спознаємося з Іваном Дмитровичем, майпузно гім про нього взнав. На той час вже читав його тумаства російського поета Сергія Єсеніна, був їм в захваті і фуртим думав, як письмо матері і другої Єсенінської буде звучати під гітару. Уявляючи собі автора, видієм перед собою бетангу десь мого віка, то думаєм близь 37-38, котрому з одного боку вже дух вандровань немилий, а з другого авантюрне жадання іще раз на рожовому пробігтися кони ніяк не лишать його. І коли прочув у Іван Петровці у 2009 році у себе у Буті нас познайомив, зачудуємося фесту, видівши челянника, котрому було десь під 70. Наш русинський Єсенін представив його туди Іван Юрійович, уже випустивши на той час збірку поезії «Старі стихи про рудний край» 1992 рік, і Янош Деметрович Ситар, записаний так, бо родився у 1940 році за других мадяр, прозрадився, що готує видати ще співомовки Степана Руданського, назвавши їх «руданками». Чутно ми було, бо нащо на русинський язик ще й українською переводити. Знав многоє з написаного Іваном Дмитровичем, айбо з прочитаного маймися полюбила стовмачена Іваном Дмитровичем з українського язика лірична драма Василя Густія «Зоря Біловежі» 2017 рік. Помог іздати товмацтво добрий наш цимбор, екс-староста села Біловежі Бардійовського окреса на Словаках Петро Микола. Що може бути миліше серцю русина і історія будителя, передана рудним словом. Тому предлагав послухати самого Яноша Деметровича Ситаря. Голосорусе, Подкарпаття. Іване Дмитровичу, слава Ісусу Христу. Навіки Богу слава. Ви родилися у 1940 році у Кайданові. Що ви можете нам розказати про своє дітвацтво, про дітські свої роки? Ви тямете вже. І якраз іменно вже мадярського періоду, аж до того, доки прийшли руські, якийсь кусочок ви вже маєте такої біографії у період мадярський. Що можете розказати? Кіть маєте що казати? Знаєте, Юрій Юрійович, почну з того, що, знаєте, не хочемося на цю тему говорити, бо Браніслав Нушиць, знаєте, такого серба, коли ви казали біографію, каже, ну то що, родуємося так і всі остальні, та я так уроду, як остальні. Ну, а пак далі було досить інтересне життя. Начаємося дуже тямити скоро, десь у 3 років, бо хижа нам горіла, та такий пожар був, знаєте, що нянюся опікли царство небесне, та я затямив. Русим дітваком у передушній сільській сім'ї. Не буду казати у бідній сім'ї. Ні, ми не були бідні, няньо були досить такі сильні газда. Калман Пейтер та вони були, два газди були на Кайданово. Няньо урядували у Єндо 20 років із Августином Волошиним, але на цій фотці. Відко то Августин Волошин, а тут няньо. От, знаєте, якраз Вегеш написав у своїй книзі, я радо прочитав, уж Володі, няньо були вже у 1920 році замістителем председателя аграрної партії Подкарпатської Руси. Такий був нянь. Няньо були голова общества Духновича, сільського общества Духновича. Вони були твердий руснак.
Твердий руснак. Секундочку, він з ним був газдом, так, як... Ну, урядником, він газдом, ну, так, у нього, будьте, повіме, прямо було кому газдувати, ну, газдуство мав, будемо казати, молотар, когось ми мали, локомобіль, щось ми мали, що селянин кріпкий, такий, що на нас стоїть. Моцний, моцний, який фан. Так, має мати. Цілою село молотило пшеницю на нашій молотарці. Добре, і крім того, був ще урядником. Він був урядником. Філіал банка був у нас у хаті. Філіал банка аграрного у нашій хаті був філіал. І няню мали своїх співробітників, директор банка, все повністю, штат весь мали. Лиш маленька пак доля у них була кучерява, бо коли мадяри прийшли у 38-му році та забрали у Ракошині мітинг, та мадярський пуп казав: «Руснаки, радуйтеся, тут є ваш мадярський отець, що був тут за 1000 років. А няню взяли, виступили. Я не знав, що їх куртіло, та кажуть, чекаємо руського вуця, бо був за 1000 років. Такої няні відвезли у Лучки, в Лучках була польова жандармерія районна, там гиби дуже з ними інтелігентно в лапках поговорили, та й назначили няня Біровом. Бо вони знали, що челядь у селі ніколи не буде слухати кроміняння. Це після Віденського арбітража у Кайданово прийшли мадяри згорше, як то ще... Само собою. Нараз такою після, як склалася у Чехословакії ГБСС предательство, бо там Мюнхенський зговор тот. Мені мій брат розказував, бо він був підполковником Чеської лігії свободи, похований у Празі. Та то ще стало скорше, і то потім ті события з Україною, під Карпатською Україною. Ай-яй-яй, з Карпатською Україною. Так, да, тот край був нараз відданий мадярам, знаєте. І якраз мені чому це стало дуже інтересно, бо мадяри вже коли прийшли у Барті 39, вони жорстко вже себе дуже. А туди ще у 38-му році ви те відпустили, не били, відпустили і зробили бюро. Все дуже чудно. Зумієте, я не були бюро, але їм затямили того, що вони провозили. Зголосили, що чекають руського вуця. Дуже би хотів, бо наша челядь розуміла, не руського. Бо ми слово «руський» розуміємо, наші селяни знали, як кажуть, Русь. Ну вони чекали, бо їм все відділо, що то свої. То чекали, то було, роки чекали. Ну вони були дуже чудним бюровом. Я вам пустив годин. Вони були під домашнім арештом. Вони їм не забили цей мітинг. До церкви не мали права ходити. Більше 3 людей у хаті не мало права збирати. Розумієш? І все їх спасло, коли наші освободителі прийшли у 44-му році. Та няня нараз такої забрали. Ну, як підняли документи, слушай, говорить, а чого тебе фашисти преслідували? А няню кажуть, то я знав, бо я руський чоловік. То мене каже, не дивує. Мене дивує, що, за що ви не преслідуєте? Що? За що? Прийшли руські. Це няня спасло, щоб сталися живим. Секундочку, Іван Дмитрович. Ви мали бути в документах записані на мадярський манер. Янош. Янош, а... Деметрович. Так їм все і встав. Бо я, як вам казати, я анахронік, знаєте. Я вам кажу, не вулиця, не то, мене перейменовувати не будете, кажу. Мене хрестили у церкві як Сітера Яноша Деметеровича, греко-католика. Таким я не боря, та і умру, і ви мене не будете перейменовувати. Так я себе писав Яношу, але всі знають, що я Іван. Ходили ми з Царством Небесним з Васильком Бабинцем у деду. Деда то дітсад мадярський. Ходили ми та затягнулися май. То, що на порозі ми ставали, Юрій Юрійович, скидували ми рухи, приветствий, і горло падали ми, хор, не вікло, шкотунає водюк. От і все, що я запам'ятав свого дитинства, розумієте. Ну, але, що ми ще ще... Врізалося все. У школу пішов у 47-му році, перший клас. Ну, що вам повісти? Мали сте вчителю вже з України, туди. У мене був наш чоловік із Венедиковців, Петах Олексій Миколайович. Ти маєш знати його. І були вчителі восточники, бо не бажати дітися нікуди. Як би ми ся не хорохорили, но вчителів не було. Відкрилася нова школа. Ракушині середня школа, розумієш, Кальнику середня школа. Звідки було вчителів набрати?
Ну, мені повезло, бо мене вчили наші старі вчителі, знаєте. А Петах Олексій Миколаївич все геніальний був, розумієш, класовод. Бо ми прийшли бідні, розумієш, діти, і на нас звалилися два іностранні язики. Український та й руський. То до комедії доходило діло. Читать нам уж, нарешті діти вийшли з лісу, а я трясу руку, розумієш, шалено. Олексій Миколаївич, нарешті не можеш вийти з лісу. Говорить, Іване, ти що, дурний? А чому? Бо, кажу, решта то тюрма. Та як то? То Омеля, кажу, на пец сідав, та на пецу вийшов хоч куди. А як нарешті з ліса було вийти? Іване каже, ти дурний. Ну я дурний, таких дурних ми були, нас 30 таких було в класі. Ми ся не розуміли. Нам казали по-русски лягушка, а ми казали, як, а то що таке, що лігать? Лягушка. А ще ми казали лягушка. Розумієш, два іноземні язики. Ну, що вам повісти, благодаря нашій генетиці русинської, ми ся швидко оговтали. І я, наприклад, зараз, на теперішній час, досконало володію літературною українською мовою, досконало володію руським літературним язиком, знав нашу русинську нашу бесіду, люблю і обожаю. І кітвідете все, що тут і приніс, то по-русинськи писано, крім книжок із математики. Це по-русинськи писано. Коли я звідрив, вони, чому ви то пишете по-русинськи? Так як вам кажу пояснити? Бо я русин. Бо до цього дійдемо ще. Бо я русин. Ну, так було, знаєте. Я ся вчив до, нудно вчився на п'ятерки, знаєш. І все вчителі були зайняті одним, бо ж бояк би того дітвака дай як учмілити. Знаєте, і коли вже кончав 10 клас у Ракушині, та це ті нудні п'ятерки, треба було медаль давати. Ну, дали указів по двом учителькам, дай з Богом спочивають, бородня Боже би їх назвав. Бо ми поставили дві четвірки, та не дали ми медаль. Ну, бо я був, вони казали, що я якийсь там син врага народу, це кого я там був, розумієш? От. То ніч. Я так поступив на фізмат, то був тоді ще фізмат. І кончимо Господи. Ужгородського університету. Так, да, кончимо в 62-му році, красно. Уже з червоним дипломом. Прошу? З червоним дипломом. Ніхто в житті. Ніхто, бо я не любив дуже, я не любив хімію дуже, знаєте. Та чомусь там на першому курсі ввели хімію. А в мене такий сліпачиско під оком. Я не могся вчити. Ну, а Глеб Павлович, я на ціле життя запомнив. Що? Я тройку я тебе можу поставити. Кажу, мені більше й не треба. Бо я вже перед тим математику здав на 4, фізику на 5, учепу на Дмитрія Венедиктовича царства. Та от я так маю одну тройку за ціле своє школи університетське життя. І коли вкончав, то кажуть декан, Іване, дай перездай, будеш мати червоний диплом. Кажу, нік довжизни. Бо я за червоний диплом вам хімію здавав. Нік довжизни. От так я кончу. Обставився в університеті. Асистентом на кафедрі, 4 роки робив в університеті. Горжуся тим, що Василь Маринець, доктор фізмат наук, ми з ним регочемо, колись зустрічемо. Ти, каже, у нас 60-річчя випуска. І з усіх преподавателів стався лем ти, один живий. Кажу, Вася, не розчитуй, не прийду. Не беру впити. Кажу, не прийду. Не прийду, Васю. От. З моїми студентами були, повірте мені, Сливка, Володимир Юрійович, царство небесне, Сабов Василь, звіж якимись ми ся теж реготали, бо Василь був з 38-го року, а я з 40-го, а я у нього гіби преподавав на 3-му курсі. Тільки анекдот, понімаєш? Ну, це й так, але йшло життя. А чому з тебе пішли з університету? Пішов з університету по простій причині. Я зрозумів, що я в Ейнштейну не вийду, і в Дірак, і в Шредінгер. Коли об'явили, що мій шеф почав вже третичне квантування, я зрозумів, що в мене кишка тонка і на вторичне квантування у фізиці, а на третичне я просто, а серйозно кажучи, я робив над темою 2 роки, почав робити в Московському університеті над нею, перевів книжку Пендлеве, з французького перевів теорію аналітичних функцій, заглибуємося у того, а пакун мені хладнокровно сказав, знаєте, що Іван Дмитрович, давайте поміняємо тему. Кажу, до свидання. Я не міг поміняти, розумієте? Хлопці розуміють, кого розуміється науку, що значить поміняти тему після длительного труда. І, знаєте, я пішов у Оплодо,
кажу, Борята, нам би, я вчителювати би хотів. Куди хочеш, вибери собі, Бурч казав, покойний царство небесне. Дякую, я б хотів на Тячівщину, бо я мав направлення на Тячівщину коли. Та я так себе опинив на Тячівщині, там їм 4 роки з жоною вчителювалися ми. Ну там теж доля в мене, знаєш, в мене доля примхлива. Уже в школі був один фізик, а і жона фізик, та і я фізик. Кроме того, що ентузіазм був, нам ще й жити треба було за що, бо й донечка вже родила, слава Богу. Та каже мені директорка царства небесне, слухайте, слухай, каже, а ти би не мог математику преподавати? Ну як вам казати, кажу, зарити мою, кажу, виписку з диплома. Це все, кажу, мої курси математичні. Я в 65-му році почав преподавати математику і преподаю до нинішніх днів, но верхнє начальство, та він же не фахівець, ну кажу, дебілно, ну, не фахівець, дійсно, ну, написав, хочу вам повісти нараз, такої вистання не возвідовували. От нараз вам повім, що не фахівець, я як не фахівець написав, видите, книжку, яка ніколи не буде видана. Вона не буде видана. Написаємо книжечку «Лекційно-практична система викладання математики в школі». Вона це розійшла екземплярами, тисячу з чимось екземплярів, зараз її знайду, то вам кажу. У області Донецькій вчителісах основують нема. Ну, ну, от тут Київ, там в журналі «Математика в школі» печатуємося. Все, хіба, як не фахівець я робив. Ну, вони найбільше зробили, як фахівці, розумієте? Люблю дуже математикою, за чого? І за те, що неборята, яка б не була система, політична система, таблиця множення, ребята, хоч би це репнули злости, буде така, як була. За це люблю. Аксіоми геометрії, можеш їх доповнити, як доповнили, розумієте, розширили то поняття, але б сталися аксіомами, їх треба приймати так на віру, не розсуждаючи. Цим мене покорила математика. Ще одно. Вона дисциплінувала мій розум. Я зрозумів, що хаос мислений приводить до хаоса жизненого. От такі діла були. Так я дійшов до цього стану. Ну, ми це розібрали. Писати почав досить пізно. Розумієте, першу книжечку, о, це моя перша книжечка. Я написав, будучи завучем 15-ї школи. Я там описав деякий досвід роботи, що я з учителями почав робити по цій лекційно-практичній системі навчання. Книжка ця розійшла теж по області, Марія Юріївна Гаврилешко, вона була дуже рішучою людиною, вона каже, скільки ти треба, аби то написав? Кажу, 2 місяці. Да от ти, каже, 2 тижні. Я за 2 тижні зробив цю книжечку, а вона ще через 2 тижні випустила тут тираж великий, дуже 1000 чимось екземплярів, теж розійшлося по області. Розумієте? Тепер, коли я цю книжку ту сушу вам указував, чому тут Юрій Юрійович діло? Тут я всі нерівності в шкільному курсі математики розв'язую єдиним методом. Методом інтервалів. Він сягодить для любого типу нерівності, де можеш знайти область визначення функції і де можеш знайти нулі функції. А шкільні функції, в шкільному курсі я не претендую ні на що, але то, що в школьній програмі, то все ще лущить методом інтервалів. Думаєте, уж плескали ми в долоні. Та ну, коли я пішов у журнал, тут є у мене статейка, яку опублікував і Київ мусив опублікувати, то казали, що а що можна подумати, що це тільки ви до цього додумались. Та я кажу, не Борята не знав. Кощі се там додумав, ну я се додумав десь, ну опублікували. Знаєте, опублікували. Ну я казав, треба б ми все напечатати, бо я кажу, зробив все трьох. Глядайте собі спонсору. А кажу, нікда в житті. Мій було, кажу, на що спонсорів глядати. А це каже, я думав, що ви зацікавлені, бо всякоє появилося. Люди би вам повіли, кажу, дуже великою дякую. Дуже вчителі, бо вчителі понині ми дякують. Так ми женами кажучи. Ну, ось такое життя. Тому до 91-го року я писав українською мовою, вишуканою українською мовою, як математик, я мусив писати так, бо люди розуміли. Ну, що вам сказати, що замечательних таких подій було. Був єдиним делегатом від Ужгорода на останньому в Совєтському Союзі вчительському з'їзді.
де ми подарили 10 в Москві, де ми подарили бібліотеку із 10 книжок усіх тих, знаєш, злободенних авторів. 10 томів там подарили, в кожному томі єдно брудлили на то, що прожилися ми. Не мож так. Розумієте, не мож. Я коли Солженіцина прочитав його архіпелаг Гулаг, так був мав револьвер, та був би все застрілив. Розумієте, не мож так. Та тьму й няню пройшов КГБ і так далі. Ну, і чомусь його нараз не застрілили, а й вислухали його. Всякое бувало. Всякое бувало. Тепер, Іван Дмитрович, по-русинський, чомусь ти почали писати? От яка причина? Що вас туди друтило? Проста причина. Я русин. Все. Я все і все казав, і буду казати, я таким і умру. Розумієте, моя дочка, я її дуже люблю, бо мати у нас українка, а я русин, а Женя ще записала як русначка. Я її обожаю за це, розумієте? Я русин. Я ся навчив, я говорю з такого хлопчика, ми вдома говоримо лише по-русинськи, і нині говоримо так, і будемо говорити. Кибом прийшов у Кайданово, знаєш, нікому це не чудово. Іван, це ж бо Іван розмовляє, вишуканою українською мовою, бо він вміє розмовляти і українською мовою. Нікому би полоє слово не повів. Їм казали, бо щось з нашим Іваном, з головому щось є, не баря так. Бо щось з ним стало. Не так. Бо щось з ним стало, не барак. Тому я обожаю українську мову. Доказом того, що я обожаю українську мову, є от. Я переклав мого любимого Тараса Григоровича Шевченка, бо мене дуже мерзило, Юрій Юрійович, що він перекладений на 157 язиків, а русинського ні. Русинський ні. Бо наші хлопці мають шевченківські премії, але взятися за переклад Шевченка, чомусь у них, ну, як вам казати, чи товста, чи котра кишка у них була тонковата. Розумієте? А я ся не напудив. Ну, як вийшло, так вийшло. Пишіть ліпше. Ну, позирайте, ви кажете, не було такого, щоб у вас щось друтило, щось був. Ну, або все-таки в якийсь період ви почали писати, доти сте не писали, а туди сте... Та я трус, я не написав, тому що я знав, що як няня забрали. Думаєте, мені ся дуже хотіло попасти в НКВД, бо я нараз взяв. Чисто, чисто, ви чекали 91-го року. Так, да, я трус, не треба, героїв тепер дуже багато, знаєте, і на амбразуру тепер уже можеш йти. А знаєте, тепер, ну, я радий, що всі тепер пишуть. І благодарю Господа Бога, що заінтересувалися рудним нашим русинським, розумієте, язиком, як вони називають, бесіду нашу. Пишуть, я не буду обсуждати, кого як пише. Я ся горжу, що між нами є такі, які писали дуже красно по-русинськи. І мій великий цимбор, Петровці Іван, який, якби не Іван Петровці, я б був ніколи не писав нічого. От, видите, це те, що я от вас звідав, то є, якраз Петровці став для вас прийняв. Каталізатором. Чомусь ти, чомусь ти почали писати, що першого їсти написали по-русинськи? Ні, бо знаєте, в чому діло? Я маленького кривлю душу. Я робив переклади, Боже мій, кульку я зробив перекладів до того, доки ся щось на папері появило. Я переклав Єсеніна, я дуже люблю Єсеніна. Знаєте, це то, що у нього ніде не зустрітите заклик до кровопролиття. От. Я написав мій стих, який там має десятки тисяч лайків. Зачитайте нам те, що я вас зачитаю. Мій стих «Жива ли ти, жива ли моя старушка?» Я переклав і чилять, хто то в спуснах тих ходило. Бо я його переклав «Ці живісте, мої любі мамку». Вдяка вам, живі ушитки ми. Най над вашу хишку кожний рано куряться з ялових дров дима. Пишуть ми, що вам без мене тяжко. Сон страшний вам давить душу знову. Вам ся снить, що з мене три п'яниці в корчмі в лавр ціють кров. Що за сне? За що вам ся покута? Лимки бо от них вас Господь спас. Не такий я вже страшний планіт, аби умер, не увидівши всіх вас. Я обстався люблячу дитину, і навхтема думку мав єдну, про те, як ви казали, сину, при біді вертайся геддому. Я ся верну, мою любі мамо, як в раярі розквітне старий сад, але муження не зганяйте рано, як то вдо, як 8 літ назад, і вже не вчіться не молити, бо старому вертання не є.
Я і так вас буду всіх любити, доки вічна тьмання не пов'є. І порвіть думок страшних тих друтя. Я вас прошу, мамко, знов і знов, не ходіть так часто до розпуття, бо це скорше стріти зо мною. Сей стих пішов перший. Дуже красно. І знаєте, сиділи ми у Кайданові, ми Новий рік справляємо, старий Новий рік, на Василя. У нас храм. Ну, фамілія ще забрала велика. І я, знаєте, їм цей стих розповів. Мама, царство небесне, плакали на сльози. Там і кажуть, Іване, та то так красно по-нашому. Може, мені тепер кутько казати, знаєш, критики, любив, що ти там, як ти там. Мені мама казали, у що красно по-нашому. Повіруйте мені. Юрій Юрійович, елементарно. І почалося з того, бо Іван казав. Він мав тоді новинку, русинська бесіда. І я їх храню, тоді всі номери. Що лише я писав, кай, я все буду печатати. Не смій. Іван усе в мене був першим слушателем. Доки вічна тьмяня не пов'є, ніяким рифму не мог знайти. Іван, я кажу, помагай. Та, Іван, через 30 секунд мені видав, я і так вас буду, кажу, всіх любити, доки вічна тьмяня не пов'є. Сейваново, я обожав. Іван був першим, який написав до перших моїх двох книжок, він написав передмову. Іван написав. Знаєте, перед словом. Да, переднє слово. Я усе ся буду тим гордити, знаєте. Я усе ся буду гордити уж мій великий цимбор, розумієш, Володя Рожко, то для мене, то для вас, Володимир Гаврилович, декан і так далі. А це іменно титан. Він написав стих такий, про нього написав, що я то ніколи не заслужив. І переднє слово до моєї книжки, до Шевченка написав. Голосу Русину Подкарпаття. Вертаємося до Густія, Зоря Біловежі. Як у вас з'явилася ідея перевести? Чому? Ні, я не був ініціатором. Мене викликав до себе, він коло мене жив, Альбаші Михайло Іванович, царство небесне. Каже мені Іван Дмитрович, треба би срочно, каже, перевести одну річ Василя Густія. Та й кажу, Василь Густий знає ліпше по-русинськи гія. Ну, а на що? Вони ще тепер бають, у нього ще все Совєтський Союз. Так. Вони ніяк не спутлаються на вулиці, розумієш, з переляку. Він каже, що бо Пряшовський театр, каже, согласився гіби поставити, але при услові, що буде переведено, каже, по-русинськи. Кажу, я попробую. Я це діло зробив у рекордні сроки. Розумієте, я зробив переклад. У які рекордні? Десь на протязі місяця. Для мене то рекорд. Добре. Розумієте, я перевів. Я раз із Василем Петровичем Густим, я пішов до нього, кажу, Василь Петрович, дорогий мій, не будеш себе ганьбити уж твої, тебе, ти, кажу, титулований член спілки і прочее, а твою книжку перекладає по-русинський вчитель математики, кажу, не будеш себе ганьбити. Я це буду гордити. Добре, кажу. І він дійсно дуже радий цьому переводові, дуже радий. Ну, а ще вийшло так, що у Біловежі, Біру, Петро Микола. Микола, він казав, що зробіть пів тиража, ми нараз беремо. І я перший раз, добряте, зробив якусь копійку. Я зробив то. Ага, он у вас укупляв, Петро, перевод, тобто він не робив окремо тираж, бо я якраз дав, він мені розказував за цю ситуацію, мов цим фронтом. Ні, він просто зразу після випуска, він забрав половину тиража, забрав. Розумієте, я поки розвідав, ну і що далі? Ми у нас, каже, буде свято, ви приїдете, я приїхав в Біловежу, і з жоною ми поїхали, у них фестиваль. По-моєму, є же ручний фестиваль Духновича і Павловича. Так, вони обоє там робили. Обоє робили. Це були дуже світлі минути мого життя. Тому що я на службу, це все церкву. Ясно, я там теж був. Да.
знання про і ви розумієте, він тут красненько помолився на цю книжку, і люди розібрали такої церкви. Все, каже, буде в кожній нашій русинській хижі. Служба ся Божа кончила, мені кажуть, що я брешу. Ні, ні. Він дав мені слово, все село було в церкві. Тут, але, каже, вийде твуці, Олександр Васильович обращався своїми промовами до людей. А каже, це вже можна, служба ся кончила. І я виступив, я там хотів упасти з того амвона, от хвилювання, розумієте? Ж тут виступав дорогий Олександр Васильович Духнович, наш духовний отець. Це дуже тепло зустрітили люди, завіряю вас. Ну, прекрасно зустрітили. Ця книжечка б сталася у мене в єдиному екземплярі. Так їм просив наших русинів, каже, хлопці, тут філософія Олександра Васильовича Духновича викладена, я ще так чітко кажу, ніде не бачив, як її виклав Густі Василь Петрович. Зробімо так, кажу, вися книжечка була в кожній сільській школі, хоча б в середній. Я розумію, що не була і не буде. Знаю. Так їм їх просив, як богів, що хлопці, я зроблю, я Шевченка зроблю. Зробімо, бо вися книжечка була в кожній сільській бібліотеці, там, де живуть наші діти, русинчата. Я знав, що не була і не буде. О, такої не можна говорити, що не буде. Все болтати. Я хотів доказати своїми книжками одну велику вещь, що наш рудний, русинська наша бесіда, рудний наш русинський язик, вони кажуть, достойний. Але русинська Шевченкіана першим казав, мені було горько і обідно. Уж 157 язику перекладали мій любимий Тарас, а по-русинській – нєт. І знаєте, я ся взяв. Юрій Юрійович, теж нічого діло. І я, сама послідня річ, яку я переклав, все було заповіт по нашому завіщанні. Чому я боявся перекладати заповіт? Бо там на 157 язиків переведений Шевченко, то заповіт заповіде на 1000, може, 57 язиків. Я ся бояв навіть в інтернет позирати, вбилення не було ніякого влияння, знаєте, в цьому отношенні. І послідній появився заповіт. По-нашому, по-русинській появився. Як обрутоня і спрячте на груни, не в долині, серед степу широкого намілої в країні, бо усі поля безкраї, і Дніпро могучий, було видко, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синьоє море кров уражу. Отогди я вшитко лішу і поля, і гори, вшитко лішу і полічу до самого Бога молитися. А до того я не знав Бога. Мене спрячте і вставайте. Кайдани порвіте. Вони казали, чом кайдани, чомусь не порвіте. Та тому кажу, що я з Кайданова. Кидь вас когось кажу, звідав. Тому я не буду Кайдани порвіте. І злу кровлю врагів ваших волю окропіте. І у фамілії великої людей волних, нових не забудьте. Спом'янітня незлим тихим словом. Це я переклав, не інтересуючися, як перекладав. А пак так і пішло. Но книжку я почав, знаєте, мене вони маленько обозлили. Я хотів доказати, уж не борята, кожне слово Шевченка. Ну, наприклад, ну, свою Україну любіть її, во врем'я люте за неї Господа моліть. А я кажу, свою Україну любіть її в годину люту, за неї Господа моліть. В своїй хаті своя і правда, і сила, і воля. В своїй хижі своя і правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра. Не є на світі України, не є іншого Дніпра, а ви претеся на чужину глядати доброго добра. І на кореці, ну, я 30 цих заповідей Шевченкових перевів. Якби ви вчились так, як треба, то й мудрость би була своя. Коби ви вчились так, як треба, то й мудрость би була своя. А тепер послідній, каже, Шевченко вам казав, Україно, Україно, оце твої діти, твої квіти молоді і чорнилом политі, московською блекотою у німецьких теплицях за Грушині. Плач, в країно, бездітна вдовиця. А я кажу по-русинськи,
Україно, Україно, все твої діти, твої чічки молодії, тинтою політі, московською дуртравою, в німецьких теплицях задавлені, плачу, Україно, бездітна, що скажу, старілось цього? А я тут 30 Шевченкових заповідей спершу дав, перекладаю біля 80 його творів, серед них усі фундаментальні. І мертві, і живі, знаєте, так би треба тепер Юрію Юрійовичу, дорогий, надрукувати і мертві, і живі, і ненароджені. Бо там Шевченко дуже много їм повів. Це послання, це якраз дуже много повів. Воно актуальний днішній час. До слова. Розумієте, і я, наприклад, я гордость, то не хороша черта християнина, але довольний їм тим, що мені ще вдалося все зробити. Та як мені ще вдалося, там є день, казав наш лауреат Шевченковської промії, премію, що я і не буду то читати, уявляв собі, каже, як він то перевів. Ну не уявляй собі, не Боре. Ми вже колись доктор Живаго засуджували, не читаючи роман. Ну, та й ти мене, не Боре, засуджуєш. Ти лауреат Шевченковської премії, це судиш мене, не читаючи. Розумієте, я ще не гаю. Дай би він, лауреат Шевченковської промії, все він би мав і зробити. І ой, як би він оправдав себе звання лауреата Шевченковської премії. Знаєте, Юрій Юрійович, а я що му хто зробив? Годний, зроби ліпше. Суті, могли б вас подасти на Шевченковську премію. Не кажіть нечого. Не дайте собі покій. Швидко ся міняю житті. Не дайте собі покій. Хто знає... Повірте мені, я доволі. Я повірю. 91-й рік, якщо за два роки... Мене тепер кать звідують. Вон, Дмитрищак, ся маєте. Кажу, слава Богу, добрі. Кося на 85-му році, кажу, ліпше маю я. Я його поздоровляв. А я ся кажу, отлічно маю благодаря Господа Бога нашого. Ісуса Христа. Іване Дмитровичу, що бусьте могли пожадати Карпату Русинам, Подкарпаття, що бусьте могли пожадати Русинам світа і слухачам МФМ? До 64 роки мав педстажу. Я заслужений вчитель України. Ну, чесно вам скажу, ані один урок у мене не проходив з математики, бо я не повів тоненько ж, не борята, не ганьбіться. Ви знаєте, коми такі? Та мені мій хлопець Іванко із Верхніх Ворот каже, Іван Дмитрович, після вашої науки у Верхніх Воротах ані одного ся не встане українця. Ото, каже, всісьмя русина. Таке діло. Іване Дмитровичу, дякую вам за конструктивну бесіду. Було дуже інтересно. Такий жизненний путь, який прожили ви, він уже багатий. А кидюзяти, то, що ви зробили, тот тих переводу із чужих язику на русинську бесіду є безцінним. Думав собі, що на будучнє ви ще зробите немало. Серенчу вам. Подкарпаття.